В Одессе на взятки поймали проректора одного из госуниверситетов. Более 300 тысяч гривен он требовал у представителя местного предприятия. Мужчину задержали сотрудники прокуратуры и нацполиции в рабочем кабинете, когда тот получил первую часть обещанных денег – 62,5 тысячи гривен. По предварительным данным, это первый проректор Одесского государственного экологического университета Николай Сербов. Один з проректорів Одеського державного університету, одного з університетів, вимагав 310 тисяч гривень неправомірної вигоди від представника підприємства за те, щоб укласти договір оренди житлового будинку разом з причалом, який знаходиться, для відпочиваючих. Досудове розслідування триває за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це одержання неправомірної вигоди поєднане з вимаганням. Зараз цим чоловіком тривають першочергові слідчі дії.